Генштаб повідомляв, що росіяни продовжують наступати на 5 напрямках. Основний кулак наступу росіян – це Лиман-Бахмут. Британська розвідка каже, що росіяни намагаються просунутися, зокрема, в Луганську і Донецьку, тобто от таким широким фронтом. Як ви оцінюєте ситуацію на вашій ділянці фронту? Дійсно, це відповідає дійсності. Ворог з погроз широкомасштабного весняного наступу зараз зосередився на напрямку фактично від Кремінної, закінчуючи Вугледаром. Це весь широкий фронт. Я не знаю, наскільки це дійсно буде вичерпний їхній головний удар, точніше, чи це буде єдиним їхньою спробою удару. Але вже хотів би наголосити на тому, що ударом це складно назвати, тому що насправді темп наступу, темп тиску, він такий самий, якщо говорити про Бахмут, про Бахмутський фронт, тобто це і північніше, і південніше, південні околиці, зокрема, це, ну, там так само ворог тисне, так само діє і малими групами, і артилерією, і звичайною піхотою, тобто і залишки Вагнера теж, ну, застосовують все, що їм попадається під руку, в тій чи інший спосіб застосовують ту чи іншу тактику. Вони чомусь думають, що тактика м'ясних атак – це їхня панацея, і вони можуть досягти успіху. А чому це не панацея? Для ворога не панацея, тому що, по-перше, стратегічна мета Генерального штабу України – контроль над трасою Костянтинівка-Бахмут – виконана. Тобто там фронт стабілізували, наші побратими зі Збройних сил України, з десантників стабілізували цей фронт, цей, скажімо так, ділянку фронта, і ворог не просувається, не може просунутися, точніше, і при тому всьому несе величезні втрати. Зокрема, на напрямку, де стоїть 4-та бригада Національної гвардії і батальйон «Свобода», це теж є один з південних напрямків від самого міста, там ворог несе колосальні втрати. Ми вже там налічуємо 4-й чи 5-й підрозділ, які ротують через великі втрати, через втрати у бронетехніці, і в живій силі, і в боєприпасах. Ну, таке враження, що їх нічого не вчить, я не хочу там розповідати, але повірте, вони несуть величезні втрати через свою, знаєте, таку узку тактику. Ну, узку я маю на увазі не хитро, а просто, ну, там, як пише устав, так вони і роблять. Натикаються на ті самі граблі, але знову роблять. Ну, для нас, якщо я правильно розумію, для нас, для військових, власне, для вас краще, якщо вони будуть цієї тактики притримуватися. Нам краще, коли вони будуть робити ті помилки, які вони робили до цього. Якщо вони несли втрати в тих місцях, то повторні їхні втрати, якщо вони прийдуть в те ж саме місце, то вони повторно будуть нести ті самі втрати. Я пане Володимире, казати... бачите, але на різних ділянках наші військові кажуть по-різному. Ви кажете, що вони повторюють свої помилки, але на інших ділянках українські військові кажуть, що ворог швидко вчиться. Давайте обговоримо ось ще яку ситуацію. Бахмут закривають для в'їзду цивільних. Заборона торкнеться волонтерів також. Охочим передати гуманітарну допомогу в Бахмут, необхідно буде залишити її в Костянтинівці, звідки її заберуть українські військові. Поясніть, будь ласка, цей момент безпосередньо, що до нього призвело, тому що в Бахмуті лишаються цивільні і без гуманітарної допомоги їм абсолютно ніяк не вижити. З іншого боку, поясніть, ви сказали про південь Бахмута, а що відбувається на околицях міста? Тобто в самому місті виключно стоять українські війська. Які околиці є вразливі, які напрямки Бахмута піддаються безпосередньо постійному напруженню? Дійсно, відповідаючи на ваше запитання, хотів підтвердити, що ворог швидко вчиться, це правда. Я лише наголосив на тому, що кожен новий підрозділ, тобто, там, наприклад, от Вагнера були розбиті, понесли великі втрати, їх замінили десантурою. Відразу ми побачили цю тактику по техніці, по способу дій. Відразу ми почали наносити по ним ураження, вони почали нести втрати, так що їх зараз, ну, той підрозділ, який стояв напроти нас, зокрема, його відвели на відновлення, на там, на коротку ротацію десь в Донецькій області. Достеменно невідомо, або навіть якщо відомо, ну, в ефірі не хотів би повідомляти. Але завели інший якийсь піхотний підрозділ. Так само понесли втрати, так само ми розбомбили їхні склади з боєприпасами, їхню тактику, і так уже піде по четвертому кругу. Але загалом, в середньому, кожен із цих підрозділів
тій чи інший спосіб розбиті, несуть величезні втрати. Щодо обмеження на в'їзд саме місто, це абсолютна логіка. Це стосується в першу чергу неофіційних журналістів немає, але це стосується заклику до акредитованих журналістів, що правила такі, що немає потреби, без потреби заїжджати в місто. Логіка дуже проста, треба зменшити пересування. Дві траси зараз, оця от Костянтинівка і Бахмут, і Слов'янський Бахмут, на жаль, під вогневим контролем ворога. Тобто вони не перерізані, вони під контролем українських сил, але ворог може обстрілювати будь-які транспорти. Володимире, але уточню, у кожного журналіста є своя потреба інформувати свою аудиторію. І хтось з журналістів каже, у мене є потреба, у іншого журналіста є потреба. Ви зараз акцентуєте увагу на тому, що журналістам не варто без потреби заїжджати. Як можна розрізнити ці потреби в інформуванні аудиторії? У кого вона більша, у того, відповідно, ця потреба обґрунтована? Чи як ви поясните цей момент? Я не хотів сказати, що без військової потреби будь-кому заїжджати в місто. Дуже перепрошую, не додав, напевно. Пробачте, що я уточнюю, прискіпуюся до слів. Тому що дуже багато безпілотників. На жаль, багато доріг під постійним вогневим контролем ворога. Якщо це не стрілкове озброєння, то це як мінімум артилерія, далекобійна артилерія, міномети, танки, які можуть стріляти навісною навісом на 12 кілометрів, артилерія, яка там від 14, закінчуючи 40 кілометрів, ворожа артилерія. Їхні орлани, по декілька орланів на день знаходяться над Бахмутом тощо. І виявити шляхи пересування, виявити місця, куди приїжджають волонтери. Ну це ж можна відслідкувати будь-який автомобіль, який їде, або журналісти. І тому от логіка в тому, що якомога більше зменшити візуальну присутність будь-кого місця. Це дуже важливо, тому що ввести ворога в оману, як мінімум, я далі більш такі тактичні, скажімо так, ходи не хочу розказувати. І не маєте, звичайно. Пане Володимире, останні маленькі питання. А дронів росіяни, окупанти, стали застосовувати більше? Чи тут ситуація не змінилася? Перевага в цьому, в кількісному, якісному, все ж таки за українськими силами. Окупант відстає десь в загальному на 2-3 місяці в розвитку в цьому напрямку. Тобто вони приблизно застосовують ту тактику, яку українські сили застосовували десь вересень, жовтень. Тобто і в кількості, і в тактиці. Ми бачимо кількість, ми аналізуємо. Ми розуміємо, як цьому протидіяти. Ворог так само намагається цьому протидіяти. Ми знаходимо способи протидіяти на протидію ворогу. Це така, знаєте, дуже технологічна наука. Звичайно. Що війна – це війна, сучасна війна – це війна технологій. Технології. І один дрон може побачити скупчення ворога, навести туди артилерію, відкоригувати артилерію. І в цьому задіяно там близько, там, наприклад, 15-20 бійців, а знищити може сотню. І бачимо, як звитяжна наша аеророзвідка і наші аеророзвідники працюють. Пане Володимире, дуже дякуємо, що знайшли час вийти до нас на зв'язок. Прямий ефір. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, був в марафоні наживо.